сьогодні відзначається Міжнародний день щастя. А ось хто чи що робить щасливішими жителів нашого міста, дізнаємось сьогодні. Ну хто? Сім'я, внуки. Хто ще? Більше нічого. Ребенок, муж, сім'я. Діти і муж, ну як би рідні і близькі, які мене окружають, роблять щасливою. По-перше, кохана, по-друге, напевно, те, чим я займаюся, я поет. Взагалі сім'я. Сім'я робить щасливішим. Коли все добре в сім'ї, то ми всі відчуваємо себе щасливими. Зарплата. Сім'я, погода, настроєння в Україні. Що в вашому житті робить вас щасливішою? Здоров'я моїх близьких, здоров'я моєго внука, моєї дочери, моєї мами. Саме головне, а остальне все можна нажити. Женщина робить мечту. Хто ще? Сім'я здорова, женщина, хороша зарплата, якої нету. А так, все вроді. Дитина. Тільки дитина. Моя дитина. Все. Робота, мабуть, скоріше всього, робить мене щасливою, тому що я займаюся любимим ділом. Повнота життя. Щаслива, щасливий – це той, хто живе повноцінним життям. А між іншим, щастя, слово буквально, означає сочастя, тобто рівновага плюса і мінуса, вдиха і видиха. Ось коли я дишу спокійно, рівно, я щасливий, і кожен так.